Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін на зустрічі з керівництвом МЗС РФ виступив із реальною мирною пропозицією, яка завершить конфлікт в Україні російсько-українську війну. Пише Павло Нуса. Зокрема, він запропонував, Україна має вивести війська за території ДНР, ЛНР, Херсонської та Запорізької областей. Це стосується усіх територій у межах адміністративних кордонів цих регіонів на початок бойових дій. Тобто і ті населені пункти, які сьогодні контролює Україна, наприклад, міста Херсон та Запоріжжя, статус Криму та Севастополя ДНР та ЛНР Запорізької та Херсонської областей, як регіонів, РФ має бути зафіксовано в міжнародних договорах. Україна має підтвердити свій позаблоковий статус та заявити про відсутність планів вступити до НАТО, дякуючи Петру Олексійовичу. Цей пункт навіть при бажанні виконати не удасться євроатлантична інтеграція, конституційний обов'язок будь-якої влади. Як тільки Україна розпочне. Не ці процеси буде надано наказ про припинення вогню. РФ гарантує безпечний та безперешкодний відхід українських бойових з'єднань. Йдеться не про замороження конфлікту, а про його остаточне завершення. Ми закликаємо до того, щоб перевернути трагічну сторінку історії та поступово відновлювати відносини з Україною та Європою. Щойно Київ розпочне реальне виведення військ, а також заявить про відмову від вступу до НАТО. Ми негайно покажемо припинити вогонь та почнемо переговори. Базові угоди щодо Мирного врегулювання мають бути зафіксовані міжнародними договорами, передбачається і скасування санкцій проти Росії. Якщо Київ і Захід відмовляться від нової мирної пропозиції, то умови будуть іншими. Тобто, фактично, Путін розкрив карти в контексті умов непублічних переговорів, які, судячи, з усього відбуваються на фоні війни. Виконати ці умови принаймні всі їх нереально. ані нація, ані ЗСУ не підтримують цей варіант мирного врегулювання, який фактично. Но означає капітуляцію України, але камінь кинуто і тепер на міжнародному рівні цей варіант обговорюватимуть обговорюватимуть і в Україні, так і в Росії. На думаю, що план Путіна є несподіванкою для офіційного Києва. Не виключено, що його меседжі скоординовані з банковою, що скажете, друзі, ви той же час телеграм-канал Помсти пише Путін заявив, що готовий був відвести війська з окупованих частин Херсонської та Запорізької областей на початку війни. Якщо Росія отримає сухопутний коридор до Криму, про. Це Путін сказав на зустрічі з представниками МЗС Росії за його словами. У березні 2022 року, після того як російська армія окупувала частину Херсонської та Запорізької областей, один із посередників, який отримав підтримку Німеччини, Франції та США, був у Москві 5 березня 2022 року. Він поставив Путіну питання, чому російська армія окупує південні регіони України, стверджуючи при цьому, що допомагає Донбасу. Ми сказали, що не виключаємо. Суверенітету України за цими областями, якщо залишиться сухопутна дорога до Криму, заявив Путіна. Після цього посередник вирушив до Києва, щоб передати умови, за яких Росія готова відвести війська з Херсонської та Запорізької областей. Проте в Україні послуг західного посередника не приймали. Звинуватила його у тому, що він займає проросійські позиції. Тепер стан справду корінно змінився. Тарас Чорновіл у той же час пише наступне: там пойло знову обізвалося з цим обійдеться, бо насправді вони вже більш-менш про все домовилися, і доволі давно на основі китайської формули миру товариша. Сі. Це класичний корейський варіант припинення вогню, встановлення перемир'я без чіткого мирного договору Україну ділять на актуальний на той день ні лінії фронту. Ніхто ніяких військ ні звідки не відводить, ніхто нікому жодних територій не віддає і не повертає. Що захопив, то поїла, що відбили, те наше Міждержавної угоди не буде. бо для українців це страшна Моральна катастрофа для Московії неудоволення і потреба також робити пояснення для світу руйнування основ міжнародного права і світопорядку після другої світової. Тому просто перемир'я чи рішення про припинення вогню і домовленостей про дотримання, контроль, переміщення населення, гуманітарні групи щодо полонених тощо. Такі переговори ведуть військові і дипломати, а не президенти. Вся проблема у тому, що наше з має це якось подати своєму населенню, і коли пило щось квакає, то явно випирає з китайського плану. То я не відкидаю, що це домовлено а попугать українчиків, щоб швидше згоджувалися на щось середнє, а ще щоб зе могло заявляти, що і також іде на поступки. Отакий компроміс на московських умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.